відбувається велика активність на центральній вулиці, ремонтується дорога. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно було пройти етапів для того, щоб все ж таки ці роботи розпочалися? Ну і зрештою, скільки коштів потрібно для того, щоб ремонт зробили? Так, звичайно, роботи продовжуються. Ми не відступаємо від свого наміченого плану. Ми рухаємося в тому напрямку, який у нас був вибудований. Щорічно якийсь об'єкт, якийсь кусок, величезницький кусок дороги, дорожнього покриття ремонтується. Ремонтується капітально. Цей рік був виготовлений нами проектно-кошторисна документація, сесія була затверджена. Потім ця документація, на жаль, в нашому бюджеті коштів не було. Ми звернулися із даним проектом до обласної адміністрації, обласної ради. Цей проект був розглядався в департаменті регіонального розвитку капітального будівництва. Його погодили завдяки, звичайно, і нашому обласному депутату. Цей проект був погоджений і було виділено певна сума коштів, це більше 3 мільйонів на цей проект. Наші кошти – це наше співфінансування у 15% від вартості самого проекту. Тобто це десь 500 тисяч гривень із нашого бюджету теж виділено на ремонт цього участку дороги. Я думаю, що наше селище з кожним роком змінюється. Пам'ятаєте, в якому стані були дороги по центральній вулиці, на генерала Кравченка, в якому стані була дорога, на Нагаївського Георгія підйом від пам'ятного знаку танк. Тобто наше селище, ми рухаємося по навіченому плану. Звичайно, звертаємо увагу ми на віддалені участки, там, де більш вулиці віддалені, там проводиться ямковий ремонт, поточний ремонт дорожнього покриття. Головне завдання – не допустити більшої руйнації і зберегти те, що є. Тому що я вже наголошував ще не разово, ще раз кажу, я більш прихильник капітального ремонту, але в нас ми робимо в межах свого бюджету, який у нас є. І ми, я думаю, що в подальшому будемо рухатися в цьому напрямку. А хто контролює виконання цих робіт? Контроль покладений на департамент регіонального розвитку капітального будівництва. Звичайно, це від нас забирається контроль з одного боку. Хотілося б, щоб і ми контролювали виконання тих робіт. Тому що коли замовниками являємося ми можемо і наняти якогось незалежного технічного нагляду, який би контролював процес виконання. На даний час більша сума коштів залучена від обласного бюджету, і це право покладено на департамент регіонального розвитку капітального будівництва. І контроль також за ними покладений. Ну, таких планів, пріоритеті ремонту доріг і, власне, благоустрою селища ще дуже багато. Однозначно, ми рухаємося по наміченому плану. Кожен рік, я кажу, якийсь величезний кусок дороги робиться. Ви самі розумієте, що таке зробити дорогу 4 метри шириною чи 3,5, і що таке зробити 15 метрів, де навантаженість на неї величезницька, де рух транспорту, поток транспорту величезницький. Це зовсім інші вимоги до цієї дороги і зовсім інші ДБН, будівельні норми. Ну, власне, йдеться не лише про іменно ремонт доріг, а і сам благоустрій селища. Однозначно. Ви самі, всі люди бачили, і освітлення зроблено близько 20 вулиць, також і благоустрій покращується. Ну, є над чим працювати, ми не зупиняємося, є план і ми до його дотримуємося. Це щорічна наша робота, ми повинні це робити і ми це робимо. І надіюся, і в подальшому ми це будемо робити, тому що попереду дуже багато ще намічених планів.